Велика вдячність, що ми можемо сьогодні підняти ці проблеми і окреслити шляхи вирішення їх, оскільки, Володимир Олександрович, ви декілька років назад підписали фундаментальний закон, який передав землі державної власності в громади, і це створило фундамент фінансової стійкості, особливо для малих громад. Але час іде, і відповідно протягом цього часу роботи в такій парадигмі новій фінансовій виявляються певні проблеми, які потребують, власне, узгодження взаємодії з центральними органами виконавчої влади і виправлення певних механізмів управління земельними ресурсами. Ми їх прописали в меморандумі, на що хотілося б зробити акцент. Перше, це на механізмі взаємодії з податковою службою, тому що ми сьогодні по тим землям, які вже є в кадастрі, могли бути більш ефективними. Йде мова про просту річ, це доступ до цих баз даних податкової. І це є можливим, і це дійсно буде збільшувати бюджети. Друге, це безумовно виявлення тих об'єктів оподаткування, які є можливі. Це, власне, взаємодія з Держгеокадастром і з державними органами, де є до сих пір ще власність держави. Власне, відновлення державного контролю через органи місцевого самоврядування теж є дуже важливим. Воно було заморожено на певний час, але я думаю, голови громад погодяться, що сьогодні і розорюваність, і десь і самозахоплення можливе. Цей інструмент буде важливим сьогодні, оскільки і кліматичні умови сьогодні це диктують. Також для нас є важливим, і це окреслено в меморандумі, власне, започаткування реальних механізмів для органів місцевого самоврядування функцій власника комунальних земель лісового та водного господарства, тому що це також є додатковим інструментом надходження для громад. Ну, власне, є інші позиції, які прописані, вони наближатимуть нас також в євроінтеграційному контексті, і, я думаю, демонструватимуть дійсно пошук додаткових ресурсів для виживання як громад, так і для держави. Дякую.